Вода за графіком. У Мукачеві вже найближчими днями планують перейти до такого способу подачі. Як повідомляють у самому водоканалі, до таких дій вдалися через боржників. Це призвело до неможливості подальшого цілодобового обслуговування водопровідно-каналізаційних. Тимчасово подача води буде проводитися по графіку, згідно попереднього повідомлення. Також буде активно проводитись робота юридичним відділом підприємства, наслідком якої можуть бути обмеження для вас можливості виїздів за кордон, отримання пільг і субсидій та правом розпоряджатися власним майном, йдеться у повідомленні водоканалу. Мукачівці від такого рішення, м'яко кажучи, не в захваті. Не розуміють, чому через певну частину людей має страждати ледь не все місто. Додають, що підлаштовуватися під графік води вкрай незручно. У мене заборгованості не є. Я кожен місяць регулярно даю показателі і регулярно по перших числах слідуючого місяця розплачуюся. Мали ми страдати, я то не одобряв. Та що ми собстане робити? Лише з тим, як кажуть, підлаштовувати, а другого виходу не є. Люди із тепло, тут не треба давати. Я ж теж не розумію. Ми от платимо кожен місяць з першого числа, при тому виплачуємося. У нас ніколи не було. А тепер ми повинні страдати, значить, без поняття, чого у них так. Це неправильно, взагалі, якщо так розібратися, неправильно рішають вони. Ну, я считаю, что это неправильно. Дело в том, что у многих людей денег нет из-за этой пандемии. И для чего такое робити? Ну, конечно, неправильно. Как это отключать воду? Конечно, неправильно. Не приховують обурення та не стримують емоцій і в коментарях в соціальних мережах. Припиняйте водопостачання тим, хто заборгував, чому інші люди мають потерпати через чиїсь борги. Ледве дочекалися цілодобового відносно постачання, та тепер знову повертаємося до графіків 21 століття. Чесно, дістали вже із цією водою. І так було по годинам. Зараз зовсім. Ви у своєму розумі? У мене маленькі діти. Мені що, скважину робити під будинком? Якось по-іншому вирішуйте це питання. Тому що того, хто не платив, це не злякає, а інші люди будуть страждати. Якість води навіть на технічну не тягне. Повірку лічильників змушуєте робити за кошти абонентів, хоча маєте робити самі. Ціна за воду захмарна, не відповідає дійсності. То ще й графік робите. Керівника має бути звільнено одразу. Що за варварство? Нагадаємо, що подача води за графіком – це далеко не перше рішення, яке обурює громаду. Передувало цьому вивішування боржників на бігборди у місті в 2019 році. Та цього року Мукачівський водоканал оприлюднював списки на під'їздах, до речі, із персональними даними мешканців будинку. Чия логіка в таких діях – питання риторичне. Тим не менше, люди все ж таки сподіваються, що знайдуться механізми раціональніші, ніж залишити все місто без води. На їх думку, це нагадує повернення до кам'яного віку.